Це в'їзд до Почаєва зі сторони Кременця. Тут працівники роти поліції особливого призначення патрулюють дорогу. Поліція міста Тернополя. Хочу вас поставити до відома, що від сьогодні місто Почаєв 10-ї години дня буде обмежений рух транспорту на в'їзд. Дивіться, вводиться сьогодні карантинна зона. Перепустки будуть, тільки рух по перепустках. Добре, я зрозумів. Дуже все, щасливе дороги вам. Температури немає, все нормально у вас? Чувствую себе дуже добре. Павло Морозюк до Почаєва їде з міста Дубно. Він водій молоковоза. На рекомендації поліцейських чоловік каже. Це дуже хорошо. Чому? Бо то, що мало будуть їздити. Кому то дійсно, що треба їздити. Молоко там зібрати, або хліб завезти. А деякі просто собі катаються. У Почаєві карантинні обмеження. Люди, з якими ми поспілкувалися, коментують так. З одної сторони не потрібно, а через що кому треба там хліб купити, або кредит, або ще якось там влажу. Ну, а хто там на роботі, я не знаю, як будуть люди їздити. Нормально потрібно то робити, тому щоб не заразити більше людей. Учора перший заступник голови Кременецької райдержадміністрації В'ячеслав Онишкевич у зверненні, яке оприлюднив на своїй сторінці у Фейсбук, повідомив, що з 10-ї години 21 квітня Почаїв закривають на в'їзд і виїзд. Пропускатимуть тільки спецтранспорт. Сьогодні ж В'ячеслав Онишкевич каже, заборонити в'їзд чи виїзд до Почаєва не можуть. Рекомендують оминати місто приватному транспорту. Ну, я не скажу, що це настільки кардинально, що забороняється в'їзд і виїзд. Да? Ми обмежуємо в'їзд і виїзд. Було вчора звернення до містян з міста Почаєв, щоб дійсно вони повернулися в домівки, перебували в себе вдома, а щоб гості роз'їхались. І ми намагаємося десь мінімізувати контакти з цією територією, на якій виникла така надзвичайна ситуація. Ми не можемо порушувати Конституцію, тобто ми проводимо роз'яснювальну роботу. На даний момент, спілкуючись з начальником поліції, він контролює заходи по контролю пропускних пунктах, він говорить, що дійсно люди з розумінням відносяться, і на нашу роз'яснювальну роботу вони повертаються в свої домівки і залишаються до завершення особливого періоду. Як повідомив В'ячеслав Онишкевич, рішення обмежити в'їзд до Почаєва прийняли, бо в місті зросла кількість хворих на коронавірус. Одна людина померла, і на Великдень у Почаєвській лаврі поліцейські зафіксували порушення карантинних вимог. Епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру Володимир Паничев також каже, що керівництво лаври досі не надало списку контактних осіб із трьома хворими, які співали у хорі Почаєвської лаври. Скільки часу стоятимуть пропускні пости біля Почаєва, наразі невідомо, каже В'ячеслав. Рішення приймуть на засіданні районної комісії з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.